коли він прийшов до хати, яка продавалась, він побачив, що люди, власне, залишили там все, що пов'язувало їх із їх традиційними якимись такими національним корінням. Тобто із вишивки, килими, там, буквально все, що було створено їхніми руками, руками їхніх бабусь, все було залишено. І ось він задався питанням, чому так саме? І ось створив на цю тему кілька робіт, і, власне, ці роботи також пов'язані із затопленням, із такою от трагедією цього регіону. Так розповідає про роботи київського митця Михайла Коробкова, кураторка виставки Лариса Чернова. За її словами, представлені в експозиції роботи створювали протягом 2 тижнів до відкриття виставки. Усі роботи присвячені історії затоплення 26 сіл в результаті будівництва Новодністровської ГЕС. Роботи учасників резиденції, вони зачіпають дуже цікаві різні ідеї. І одна із ідей – хто ми тут? Хто це така людина? Теми, які зачіпають ці роботи, вони досить глибокі. Перш – це трагедія. Перша тема – це трагедія. Що це таке, як відчували її художники? Все це вони передали в живописі, в графіці, в об'єктах. І от тут є і колажі, і ready-made, і інсталяції. В експозиції налічується 40 робіт. Окрім полотен художників з різних областей України, представлені ще кліпи митців, медіальної частини та музикантів. Організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн каже. Симбіоз, коли і музика, і художники спільно будуть робити якісь… Ну, вони сказали, що всім було класно, що вони надихнули музиканти художників, художники, музикантів, і навіть у них були спільні роботи. Львівська художниця Богдана Давидюк була учасницею проєкту «Минулоріч». Я робила маленький розпис в сусідньому селі на будинку і теж робила графіку на основі таких плакатних, як це сказати, дощок агітаційних, які, власне, тут теж представлені. Рада була попасти якраз на цю експозицію. Спостерігала за тим, як відбувався, власне, ця резиденція так цілісно. Тому цікаво вже ознайомитися. Відвідати виставку з резиденції на Бакуті можна у музеї-бібліотеці Подільського товариства імені Григорія Сковороди. Картини експонуватимуть на вулиці Проскурівська, 58/1 до 4 жовтня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.